Неопалима купина. Легенда. Було це дуже давно. Два королі, польський та угорський, об'єднали свої війська і підступили до стін славного міста Дорогобужа. Тепер це село Рівненської області. Захисникам града зайди передали листа. Запропонували без битви відчинити міські брами, вийти в поле без зброї та здатися в полон. За це королі обіцяли всім зберегти життя. В іншому разі місто буде спалене, і на ласку переможців сподіватися нічого. Коли минув відведений час на роздуми, з Дорогобужа вийшов посланець. Зайде воїни, зустріли його і провели на узвища, де на золочених стільчиках сиділи королі. «Я приніс відповідь на ваш лист», – сказав посланець, і передав угорському та польському владарям бадалину з листям, подібним до ясенового, з блідорожевим соцвіттям на верхівці. «Як?» – здивувалися владарі. «Оце й усе?» – посланець поклонився. «Мені старішини доручили передати тільки це. А ще веліли сказати, якщо вам цього зілля замало, то ось довкола вас на пагорбі його цвіте скільки завгодно». Зібрали королі своїх радників і наймудріших мужів. Думали, думали, ніяк не розуміють, що саме захисники міста сказали їм цим зелом. Коли знайшовся один: «Я знаю це зілля, воно горить і не згоряє». Він узяв із багаття палаючу гілку і відніс її до квітучого куща. У ту ж мить увесь кущ спалахнув голубувато-зеленуватим полум'ям. Та ще через мить полум'я згасло, і всі побачили, що кущ стоїть неушкоджений, такий же рожеквітний, усміхнений. І всі зрозуміли, що саме відповіли захисники Дорогобужа на ультиматум. І мовив угорський король польському: «Ми ніколи не завоюємо цієї країни, тому я повертаю своїх воїнів додому, і тобі раджу зробити те ж саме. Давно це було. Відтоді сотні разів вороги хотіли завоювати наш край, але кожного разу залишалися ні з чим, а край зеленіє під синім небом та ясним сонцем. І щоліта тут рожево квітують кущі неопалимого зела, утверджуючи незнищеність української землі та її народу», за Євгеном Шморгуном.